Вітаю вас на каналі «Світ казок». Аристо-коти. У славетному місті Париж жила старенька леді аристократичного походження на ім'я мадам Аделаїда Бонфаміль. Мадам мала 4 котиків, яких любила понад усе. Прекрасну герцогиню та її 3 кошенят – Берліоза, Тулуза і Марі. Котики теж обожнювали мадам і насолоджувалися своїм аристократичним життям. Вони називали себе не інакше, як аристо-коти. Одного прекрасного ранку мадам повернулась додому з поїздки і мовила до свого дворецького Едгара: «Мій адвокат приїздить сьогодні. У нас із ним є нагальна справа, яку треба терміново вирішити». Незабаром двері відчинилися, і енергійний адвокат, мадам, влетів до кімнати. Мадам для такого випадку, одягнена в одну з кращих суконь, тримала на руках герцогиню. Жінка сказала: «Ласкаво просимо! Я покликала вас, щоб вирішити дуже важливе для мене питання». По спеціальній трубі у своїй кімнаті Едгар підслуховував їхню розмову. Він бажав почути, що ж то за важлива справа, яку мадам має вирішити. Але підслухані слова не дуже йому сподобались. «Я хочу написати заповіт і залишити все своє майно моїм улюбленим котикам», – сказала старенька пані. Це було гірше, ніж Едгар міг уявити. «Це так несправедливо», – ридав він. Едгар завжди відчував ревнощі до герцогині та її кошенят. А ось тепер з'явилася іще одна вагома причина ненавидіти їх. «Я повинен позбутися цих котищ», – вирішив він і розпочав обдумування лиховісного плану. Того вечора Едгар готував вечерю для домашніх улюбленців. Він висипав цілу пляшечку снодійних пігулок до каструлі теплого молока. Едгар хотів приспати котів, завести далеко від міста в якусь глушину і лишити їх там. «Сьогодні я підготував для вас особливу вечерю. Вершки а-ля Едгар», – оголосив дворецький, зайшовши до вітальні. Марі, Тулуз і Берліоз нетерпляче занявчали, а домашнє мишеня Рокфор вибігло зі своєї нори і приєдналося до них, прихопивши печиво. Герцогиня та її кошенята злизували вершкову пінку, не здогадуючись, що скоро поринуть у глибокий сон. Берліоз навіть дозволив Рокфору опустити своє печиво в молоко. Всі були такі голодні, що з'їли все, і від вечері не залишилось і сліду. Тоді Рокфор побрів у свою нору і заснув. Герцогиня й кошенята також відчули, що дуже втомились. Снодійне почало діяти. Незабаром герцогиня та її кошенята поринули у глибокий-глибокий сон. Едгар пробрався до їхньої кімнати і поскладав одного за одним у кошик. Поставивши кошика з аристокотами у багажний відсік свого мотоцикла, лиходій попрямував за місто. Вже далеко від будинку мадам за ним почали бігти 2 собаки з найближчої ферми. Вони переслідували Едгара, аж поки той не заїхав у річку. Кошик з аристокотами випав із багажника і опинився в м'якій траві під мостом, а дворецький забрався геть. Наступного ранку герцогиня прокинулась і вистрибнула з кошика, щоб озирнутися. Вона не розуміла, що сталося. На протилежному березі ріки вона помітила незнайомого кота. «Авраам де Ласі Джузепе Кейсі Томас Омеллі! Мої друзі називають мене просто Омеллі для зручності», – гукнув кіт. З першого погляду на герцогиню він був просто зачарований.
«Дорогенька моя, ваші очі сяють, як сапфіри», – сказав він їй. Але герцогиня перервала симпатичного незнайомця. «Ми опинилися в біді, пане Омеллі», – сказала вона і розповіла про своє лихо. Омеллі, як справжній джентльмен, запропонував свою допомогу, щоб повернути герцогиню та її кошенят додому. Омеллі, герцогиня та її кошенята мусили знайти дорогу назад. Кіт-джентльмен знайшов вихід і організував їм поїздку на молочному фургоні. Водій машини навіть не помітив їх, бо був дуже зайнятий запуском двигуна. «Відправка до Парижа, мерщі, сідайте», – промовив Омеллі і помахав їм на прощання. «Дякуємо за вашу допомогу», – посміхнулась герцогиня, коли завівся двигун. Але як тільки фургон почав рухатися, він наїхав на великий камінь, і бідна Марі випала з машини. «Марі!» – закричала герцогиня, коли побачила, що кішечка падає. Але, на щастя, Омеллі встиг упіймати її. Він схопив Марі і побіг з нею так швидко, як міг, наздогнав фургон і застрибнув до нього. «Спасибі за те, що врятував моє життя, Омеллі!» – нявкнула Марі. Омеллі вирішив, що буде супроводжувати котів-аристократів, аби переконатися, що вони без пригод дісталися Парижа. По дорозі герцогиня, кошенята та Омеллі зголодніли і вирішили поласувати молочком, відкривши одну з діжок у фургоні. Однак, як тільки вони почали їсти, водій побачив їх у бокове дзеркало і різко загальмував. Непрохані пасажири стрімко вилетіли з машини, а він кричав їм услід і гнався за ними. Відірвавшись від розлюченого чоловіка, Омеллі та аристокоти помітили залізничну колію і вирішили слідувати нею, щоб дістатися до Парижа. Раптом вони здригнулись від гучного шуму і відчули, як тремтить земля. Озирнувшись назад, вони побачили величезний потяг, який наближався на повній швидкості. «Не панікуйте! Спускайтесь униз під колію!» – закричав Омеллі до кошенят. Старий дерев'яний міст ходив ходором, а поїзд ревів над ними. Котики вчепились у дерев'яні балки пазурами так міцно, як могли. Але бідна Марі зісковзнула. «Мама!» – закричала вона, і налякана герцогиня побачила, як її кошеня падає під міст у річку. Хоча Омеллі боявся води, він, недовго роздумуючи, пірнув у річку, щоб врятувати кошеня. Йому вдалося дістати Марі з води і передати дитинча герцогині, яка стрибнула з мосту на дерев'яну колоду. Але Омеллі був не найкращим плавцем. Він відчайдушно чіплявся за гілки мокрого дерева, але вода стрімко понесла його далі вниз по річці. На щастя, течія стала спокійнішою, а на шляху Омеллі саме пропливали дві сестри-гуски, які допомогли йому вибратися. На превелику радість герцогині та її кошенят, Омеллі незабаром знову опинився на суші. Котики продовжили свій шлях і вночі нарешті досягли міста. Марі так втомилась, що Омеллі ніс її на своїй спині. Усі були знесилені від подорожі, тож Омеллі запропонував заночувати у його друга музики, який жив поряд. Та прибувши на місце, вони виявили, що у друга якраз у розпалі справжня вечірка. Від побаченого у герцогині та її кошенят втому як рукою зняло. Омеллі представив герцогиню знаменитому трубачу Скет Коту, і всі вирішили приєднатися до вечірки. Омеллі був трохи стурбований тим, що герцогині не сподобається джаз, який його друзі грали. Але аристократка його приємно здивувала. «Ваша музика дуже відрізняється від тої, до якої я звикла. Так цікаво! Давайте танцювати!» – сказала вона. Коли музики пішли, герцогиня й Омеллі піднялися на дах, щоб лишитися наодинці. «Ваші очі дійсно схожі на сапфіри», –
– ніжно сказав Омеллі. Кошенята підслухали, як Омеллі зробив пропозицію лапи і серця їхній мамі. Але герцогиня не змогла її прийняти, бо знала, що потрібна мадам, яка дуже сумує. Котики мусили повернутися додому вранці. Наступного ранку Омеллі, герцогиня та кошенята дійшли до вулиці, де жила мадам. Кошенята були у нестямі від радості, знову побачивши свій будинок. «Я ніколи не забуду тебе, Омеллі», – сказала із сумом герцогиня. «Я також, мила», – відповів Омеллі засмучено. Коли герцогиня підійшла до будинку, Омеллі попрощався з нею і кошенятами. А в будинку підступний Едгар насолоджувався своїм новим життям без аристокотів. З вікна будинку мишеня Роквор побачило, як його друзі повертаються додому, і безмежно зраділо. Роквор дивився, як герцогиня й Омеллі прощались, але котиків помітив не лише він. Як тільки аристокоти увійшли до будинку, Едгар накрив їх мішком. Герцогиня й кошенята нявкали так голосно, як тільки могли. Мадам почула нявчання і поспішила до дверей, сподіваючись, що її улюбленці повернулись додому. Але Едгар приховав мішок з полоненими у кухні та заспокоїв мадам, нібито це просто її уява розігралась. Жінка повернулась до вітальні сумніша, ніж будь-коли. Роквор побіг на кухню і піднявся на піч, щоб переконатися, що з герцогинею та її кошенятами все гаразд. «Знайди Омеллі, Рокфоре!» – благала герцогиня. Мишеня дуже швидко наздогнало Омеллі і розповіло йому, що трапилося з герцогинею та її кошенятами. Омеллі не став довго роздумувати. «Біжи до скет-кота і його друзів-музикантів, поспіши, у нас мало часу», – наказав Омеллі. «Просто скажи, що я тебе послав по допомогу». Підійшовши до будинку мадам, Омеллі побачив Едгара з великим мішком у руці. Кіт одразу зрозумів, що відбувається. Едгар зачинив аристокотів у великій скрині. Безсердечний дворецький планував відправити аристокотів кораблем у Тімбукту в Африку. Омеллі не міг програти цей бій. Він накинувся на Едгара, зашипів і ввігнав кігті в спину дворецького. Омеллі боровся з Едгаром з усіх сил. Дворецький схопив вила і притиснув Омеллі до стіни. На щастя, останній момент Скет-кіт і банда його друзів-музикантів прибули на поміч. Поки коти-музики тримали Едгара і відвертали його увагу, Рокфор відкрив замок на скрині. Омеллі підняв кришку, а герцогиня та її кошенята змогли самостійно вибратися з мішка. Скет-кіт і його банда зв'язали негідника Едгара і зачинили у тій самій скрині. Коти-рятівники якраз виштовхували скриню на вулицю, коли прибула вантажівка. «Це, певно, той вантаж, який потрібно відправити до Тімбукту», – сказав водій. Він підняв скриню і поклав її до машини. Коли мадам Бонфаміль воз'єдналася із сім'єю улюблених аристокотів, вона була безмежно щаслива і дуже вдячна Томасу Омеллі. Зрозумівши, що герцогиня й Омеллі закохані, пані відразу ж запросила кота лишитися жити у неї. «Тепер, мої домашні улюбленці, станьте трохи ближче один до одного», – вигукнула вона, роблячи сімейну фотографію щасливої родини. Герцогиня з любов'ю подивилась на Омеллі. Як добре бути вдома, і як чудово мати таке поповнення в сім'ї, як Авраам, Деласі, Джузеппе, Кейсі, Томас, Омеллі. Кінець. Якщо вам сподобалась казка, ставте лайк і підписуйтесь на канал «Світ казок».
До зустрічі!